Приступаємо з вами до в'язання мітинок. Мітинки ми будемо в'язати на спицях номер 5. Довжина волосіні потрібна, щоб була 80, можна 100 см, тому що ми будемо в'язати їх способом Magic Loop, і нам потрібна довга леска для того, щоб нам зручніше це було робити. Але перш ніж ми почнемо в'язати, потрібно зробити ось такий замір. Треба поміряти ширину своєї долоні. Ось в мене це 17 см. І у нас буде мітинки на 3 розміри. На розмір 16-17, на розмір 18-19 і на розмір 20-21, можливо 22. Пряжа ж така, вона еластична, вона подається. То ви зробіть оцей замір і тоді визначитесь, який розмір вам в'язати. Я для кожного розміру буду кількість петель вам підказувати. І так, я ось на одну мітинку вже манжет зв'язала. Як ви бачите, ми будемо набирати петлі відкритим способом на додаткову ниточку, щоб потім зручно було обробляти край мітинки. І ось такий манжет ми з вами спочатку зв'яжемо, а потім будемо і на ліву, і на праву мітинку одночасно робити додавання для розширення для великого пальця, для того, щоб вам було зручніше. І так, приступаємо до в'язання. І так, беремо в роботу додаткову ниточку, складаємо її разом із основною ниткою, ось таким чином. І будемо набирати петлі самим звичайним, класичним способом. Тільки є наступний нюанс. Ось таким чином ми набираємо з вами перші 2 петлі, ми їх рахувати не будемо, вони потім спустяться, це для того, щоб нам закріпити наші нитки. І тепер ми беремо нитку додаткову на великий палець, а основну нитку на вказівний палець. І тепер теж звичайним способом набираємо необхідну кількість петель. І так, на перший, самий маленький розмір потрібно набрати 28 петель плюс 1 для замикання в коло. На середній розмір 32 петлі плюс 1 для замикання в коло. І на більший розмір 36 петель плюс 1 петля для замикання в коло. Тобто кожен розмір набирає на 4 петлі більше, ніж попередній розмір. І так, я буду в'язати на самий менший, я 4 набрала, 5, 6, 7, 8, 9, 10, тобто мені потрібно набрати 28 петель плюс 1, тобто 29 петель. Нагадую, що перші оці 2 товсті петлі ми не рахуємо. Так, ось я набрала необхідну кількість. І тут тепер нитки, які йдуть від основного матка, ми додаткову ниточку відрізаємо. Вона нам вже не буде потрібна. А основна нитка в нас так і залишається. І тепер нам потрібно просунути на волосінь оці наші петлі. Спочатку переміщуємо на ту спицю, з якої нам зручно буде оці 2 зайві петлі розпустити. Ось ця перша і друга. Все, ми її розпустили. І тепер в нас залишилось тільки ті петлі, які нам необхідні.
І тепер нам потрібно розподілити ці петлі навпіл. Тобто в моєму випадку в мене було 28 петель, мені потрібно по 14 петель і одна зайва для замикання в коло. Та, що для замикання в коло, ми залишаємо з правої сторони. Тобто я рахую тут 15 петель. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 і ось 15. І от між 15 і 16 я дістаю ось цю нашу волосінь, складаю ось таким чином, щоб лицьова сторона, лицьовий бік був назовні, а виворотний бік був зсередині. І на цієї спиці так само ось це зворотній бік, він всередині, і лицьова сторона, вона назовні. Тепер просуваємо петлі на обидві спиці, на першу і на другу. Ось таким чином. І тепер беремо будь-яку допоміжну спицю, для того, щоб нам зручніше було замкнути в коло наші петлі. Ми знімаємо з вами з цієї ближньої спиці одну петелечку на додаткову спицю, і з другої спиці знімаємо теж одну крайню петелечку, ось таким чином, ось вони дві. І першу петлю перекидуємо через другу, ось так. І повертаємо на дальню спицю. Все, ми з вами з'єднали в коло наші петельки, і тепер нам прибираємо вже додаткову спицю, вона нам не потрібна. І зараз ми будемо в'язати по колу лицевою гладдю необхідну висоту нашого манжету. Як ми будемо це робити? Ось цю дальню спицю нам потрібно витягти ось таким чином, щоб нам було зручно з вами в'язати. І починаємо в'язання. Спочатку пров'язуємо лицевими петлями петлі з цієї спиці, з першої. Ось таким чином просто пров'язав лицеву петлю і ретельно підтягнувши, щоб отут у нас не було провисань ніяких. І все, пров'язуємо всі петлі з першої спиці. Ось таким чином. Тепер розгортаємо нашу роботу і робимо наступну маніпуляцію. Тепер ось у нас ближня спиця, нам потрібно ці петлі пересунути саме на спицю. Ось таким чином підтягнули і просуваємо їх на спицю. Ось таким чином. А з дальню витягаємо і пров'язуємо тепер петлі з другої спиці. Теж лицьовими і теж отут в місцях з'єднання ось цю першу петельку підтягаємо. Все, дов'язуємо ці петлі з другої спиці до кінця. Дов'язали. Знов розгортаємось на другий бік. Ось у нас одна половина петель і друга половина петель. Так, це ми з вами пров'язали перший ряд. Це для того, щоб було зручно орієнтуватись, можна між оціми двома спицями надягнути маркер, або у нас завжди тут кінчики ниток висять, тобто начало і кінець, початок і кінець ряду, там, де в нас кінчики. Так буде зручно орієнтуватись. Все. І тепер в'яжемо бажану довжину манжета
Я буду в'язати 25 рядів, а ви, якщо, можливо, хтось захоче більш короткий манжет, в'яже меншу кількість рядів, наприклад, 20 або 15. Хто захоче подовжений манжет, в'яже більшу кількість рядів. Це вплине тільки на зовнішній вигляд, а не на розрахунки. Так що в'яжемо зараз манжет. Ось я підтягнула на ближню спицю петельки, дальню витягаю і починаю в'язати другий ряд. Так само, як і перший. Першу петлю пров'язали і підтягнули. Все. І далі пров'язуємо всі петлі з першої спиці. Пров'язали, розгорнулись, далі підтягнули ті петельки, які ми зараз будемо пров'язувати, на ближню спицю. А дальню спицю витягаємо і пров'язуємо петлі з другої спиці. Теж першу петельку підтягаємо і дов'язуємо. Все, я ось пров'язала вже 2 ряди. І далі в'яжемо так по колу необхідну кількість рядів. Так, дівчата, в мене вже зв'язані наші манжети до наших мітинок і на праву руку, і на ліву. І от зараз ми почнемо з вами формувати розширення для великого пальця. Одночасно я покажу, як на праву руку робити, як на ліву руку. І так, почнемо ось з лівої сторони. Так само просуваємо всі петелечки на ближню спицю. І зараз будемо робити додавання наступним чином. Зараз ми на ліву руку робимо розширення. І так, пров'язуємо всі петлі, не дов'язуючи 2 останніх на цій спиці. І так, пров'язуємо лицьовою петлею. Так, це ниточка просто. Так, от, звільнила робочу ниточку. І так, лицьовими петлями пров'язую всі петлі долоні. Ось ці найближчі до нас, це петлі долоні, до останніх 2 петель. Так, в мене залишилось 2 петлі на спиці. Для зручності я надягаю маркер перед цими 2 петлями. І завжди додавання будемо робити саме перед маркером. І так, на лівої мітинці ми робимо додавання з нахилом праворуч. Ми підняли протяжку і за праву стінку схрещеною лицевою петлею пров'язали. Далі перезнімаємо маркер і дов'язуємо 2 петлі лицевими петлями. Далі розгортаємось на тильну сторону і просто пров'язуємо ці петлі лицевими. На тильній стороні ми нічого не робимо, ніяких додавань. Просто пров'язуємо їх лицевими. Пров'язали перший непарний ряд, зробили перше додавання, другий парний ряд в'яжемо просто лицьовими без додавань. Спочатку в'яжемо лицьовими петлями всі петлі долоні до маркера.
Ту петлю, яку ми з вами додавали в першому ряді, теж пров'язуємо лицьовою, перекидуємо маркер і дов'язуємо 2 петлі. І петлі тильної сторони теж пров'язуємо лицьовими петлями. Так, пров'язуємо їх до кінця. Дов'язали другий ряд, розгортаємось, і тепер ми будемо ці 2 ряди з вами повторювати. Тобто в непарному ряді ми будемо робити додавання перед маркером, парні ряди пров'язувати просто лицьовими петлями. І так, зараз у нас іде третій непарний ряд, і ми в'яжемо з вами всі петлі до маркера. Всі петлі лицьовими до маркера. Так, дов'язали, ось у нас маркер. І так же, як і в першому ряді, прямо перед маркером робимо додавання з нахилом праворуч. Підняли петлю з протяжки і за передню стінку пров'язали лицьовою схрещеною петлею. Перевдягнули маркер і дов'язали 2 петлі. Розгорнулись і дов'язуємо петлі тильної сторони просто лицьовими. Третій ряд пров'язали, розгортаємось на 4-й парний ряд. Парні ряди в нас ідуть без додавань, тобто просто їх пров'язуємо лицьовими петлями без додавань. Ось до маркера дійшла, і після маркера просто лицьовими петлями. Так, петлі тильної сторони пров'язуємо лицьовими самостійно. Ми з вами пров'язали 4 ряди, а всього необхідно пров'язати 20 рядів, щоб було 20 рядів, тобто 10 рядів з додаваннями і 10 рядів парних без додавань. Ми з вами пров'язали 4 ряди, нам залишилось пров'язати вгору ще 16 рядів. Це що стосується лівої мітинки. Зараз я покажу, як робити додавання на правій мітинці. І так, у нас перший непарний ряд. Ми будемо робити все те ж саме, тільки у дзеркальному відображенні. Тобто, якщо ми в лівій мітинці додавання робили перед двома останніми петлями, то в правій ми будемо робити після перших 2 петель. Пров'язуємо лицьовими петлями перші 2 петлі. Далі надягаємо маркер. І тепер робимо додавання тільки вже з нахилом ліворуч. Тобто в лівій мітинці додавання з нахилом праворуч, а в правій з нахилом ліворуч. Піднімаємо протяжку і ось таким чином надягаємо на ліву спицю і за задню стіночку пров'язуємо лицьовою схрещеною петлею. Все, і далі дов'язуємо петлі долоні спочатку лицьовими до кінця, до самого. Розгортаємось, перетягуємо наші петлі і дов'язуємо петлі тильної сторони теж до кінця.
просто лицьовими. Перший ряд дов'язали, розгортаємось на другий парний ряд, і його ми пров'язуємо без додавань просто лицьовими петлями, як петлі долоні, так і петлі тильної сторони. Спочатку йдуть перші дві петлі, які відокремлені маркером, далі маркер, і далі ось ця вже додана петля, і всі решта петель просто пров'язуємо лицьовими до кінця. Розгортаємось на тильну сторону, пересуваємо петлі, дов'язуємо цей ряд лицьовими. Розгортаємось на третій непарний ряд, в якому ми знову будемо робити додавання. І так, зміщуємо петлі, переміщуємо, пров'язуємо перші дві петлі до маркера, пересуваємо маркер і одразу після маркеру робимо додавання. Піднімаємо протяжку, ось таким чином надягаємо і за задню стінку пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею. Далі дов'язуємо петлі долоні спочатку до кінця лицьовими петлями, розгортаємось і дов'язуємо петлі тильної сторони теж лицьовими до кінця. Третій ряд пров'язали, розгортаємось на четвертий парний ряд і його пров'язуємо без додавань. Тобто всі додавання в нас робляться через ряд в непарних рядах. Дві петлі до маркеру. Далі після маркера в нас ідуть ті петлі, які ми з вами додавали, і решта петель, які дов'язуємо лицьовими петлями. І самостійно дов'язуємо петлі тильної сторони до кінця. Все, ми пров'язали теж тут на правій мітинці теж 4 ряди. Тепер продовжуємо в'язати ще по 16 рядів, щоб у підсумку в нас було всього по 20 рядів, тобто по 10 з додаваннями і по 10 без додавань. Додавання робляться через ряд. Так, дівчата, ось я дов'язала цей етап, де з прибавками, з додаваннями, який в нас був зараз. Ось в мене права мітинка, ось звідси в мене починалось додавання, і ось таким чином воно розширилося у нас. І ось ліва. Те ж саме, тільки ось з іншого боку. Пряжа пухнаста, не дуже гарно видно, але все одно видно. І тепер на цьому етапі нам потрібно відокремити петлі для великого пальця, і далі потім вже в'язати по колу бажану довжину самої мітинки. І давайте я покажу вам, як відокремити. Давайте почнемо з правої, саме з правої мітинки, щоб ви зрозуміли принципи, які петлі потрібно зняти. І так, оці перші дві петельки, які ми з вами відділяли маркером, ми їх пров'язуємо, ось ці перші дві. Ми їх пров'язуємо, перша і
друга. Маркер ми вже знімаємо, він нам не потрібен. І наступні 10 петель, самі ті петлі, які в нас додались, ми перезнімаємо на булавочку, або ви там на маркер, або на ниточку, що у вас є. І так, от перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята, десята. Закріпляю. Так, ось вони в мене на булавочці. І тепер мені необхідно оці дві петлі з'єднати з рештою петель. Просто пров'язуємо першу петлю і підтягуємо ниточку. Додаткові петлі не набираємо. І в нас на спиці виходить та ж сама кількість петель, яка в нас і була з самого початку. Тобто для кожного розміру своя. Ось для першого розміру тут повинно бути 14 петель, для другого розміру 16 і для третього 18. От я рахую. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Все. А ті петлі, що додавались, 10 петель, я відокремила. Розгортаємося і тильну сторону просто прив'язуємо лицьовими петлями, так як і зазвичай. Все, самостійно пров'язуємо. Все, праву мітинку ми з вами відокремили, і далі будемо просто в'язати по колу лицьовими петлями бажану довжину. І тепер ліву, що ми з вами робимо. Те ж саме, тільки у дзеркальному відображенні. Тобто в нас оці дві петелечки, які перед маркером ми залишаємо. Потім наступний після маркеру 2, 4, 6, 8, 10. Ми відокремимо і можна повісити маркер. Ось таким чином, щоб знати, доки нам в'язати. А ці петлі просто будемо пров'язувати. І так, от після маркера потрібно 10 петель для всіх розмірів відокремити. 2, 4, 6, 8, 10. Все. І далі в'яжемо лицьовими петлями до маркера. Дов'язала, вбираю маркер і знімаю ці 10 петель теж на булавочку. От 2 петлі, далі 4, 6, 8 і 10. Так, 10 закріплюю. Цей маркер теж вже прибираю і з'єдную наше в'язання. Тобто пров'язую ці 2 петлі. Першу пров'язала і підтягнула отак, добре. І другу. Все, розгортаємось на тильну сторону і пров'язуємо ці петлі всі лицьовими. Все в'яжемо самостійно.
Все, петлі пальців ми відокремили, далі в'яжемо по колу бажану довжину, приблизно плюс-мінус 20 рядів, але це етап на ваше бажання. Тобто, може, хтось хоче покоротше, понижче мітинку зв'язати, хтось навпаки хоче повище зв'язати. Тобто ви в'яжете по колу висоту і приміряєте на себе. І коли бажана довжина буде зв'язана, будемо закривати з вами петельки. І так, я пров'язала необхідну довжину мітинки і залишилось закрити край верхньої частини і нижньої частини. І так, закривати можна будь-яким способом, який вам подобається. Я буду закривати гачком і покажу вам, як я буду це робити. Так, беремо гачок. Гачок можна брати не обов'язково того розміру, яким в'язали. Які в нас були спиці, можна трошки менше взяти, можна взяти 4 або 3. І закривати будемо наступним чином. Перші 2 петелечки потрібно розгорнути ось таким чином, зняти їх і протягнути через них робочу нитку. І тепер починаємо закривати. Спочатку підхоплюємо ліву стінку попередньої петлі, далі вводимо гачок таким чином, щоб петелька наступна була розгорнута. Вводимо гачок в петлю, яка на спиці. Спочатку пров'язуємо 2 петлі. Пряжа пухнаста і трішечки плутається. Так, через одну я протягнула петельку, і зараз через другу мені потрібно протягнути ось таким чином. І тепер пров'язуємо ці 2 петлі, які в нас на гачку. Ось так. Зараз ще раз покажу. І так, ось у нас полупетелька з попереднього ряду, вводимо в неї гачок. Далі вводимо гачок в петлю, яка на спиці, знімаю. І спочатку пров'язую ці 2 петлі, ось таким чином. І тепер 2 петлі, які залишились на гачку. І далі також повторюємо. В полупетлю ввели гачок, зняли наступну петлю, пров'язали 2 і пров'язали ще раз 2. І так просуваємось до кінця ряду. Ввели в полупетлю попередньої петельки, зняли наступну, провели робочу нитку через 2 петлі і ще раз через 2 петлі. Ось таким чином у нас вже починає формуватися наш край. Знову полупетелька попередньої петлі, зняли через 2 спочатку, потім ще раз через 2. Все, закриваємо до кінця ряду. Так, дов'язала, закрила ось до кінця. Тепер трішки отак витягнути потрібно останню петельку. І зі зворотнього отак боку, в саму першу петлю, з якої ми починали закривати, під обидві стіночки ввести гачок і цю петелечку ось таким чином протягнути на зворотній бік. Ось так. Витягнули, відрізаємо ниточку і витягаємо її ось таким чином. І тепер зі зворотнього боку теж за допомогою гачка закріплюємо її і ховаємо. Ось так закріпили і ховаємо ось саме під цю доріжку, якою ми закривали петлі. Ось таким чином у нас виглядає закриття.
петель. І тепер нам необхідно те ж саме зробити по відкритим нашим петлям. Для цього беремо спиці. Тут вже не важливо, якого розміру спиці, вони чим тоньше, тим легше буде піднімати петельки. І ось піднімати ми будемо ось зі зворотнього боку, ось ці виворотні ось такі перемички, ми їх будемо піднімати і рахувати, щоб не пропустити жодної петельки. І повинна первоначальна кількість петель у нас бути. Ось я підняла одну перемичку, далі другу, ось третю, четверту і так по колу. 28 петель повинно бути в першому розмірі, 32 в другому і 36 в третьому. Все, ось так по колу піднімаємо наші петельки. Ось таким чином. Так, ось я підняла всі петлі, які мені були необхідно підняти. І тепер просто знімаємо додаткову ниточку і звільняємо наші петельки. Ось таким чином просто підхоплюємо чимось і звільняємо ниточку. До самого кінця. І тепер починаємо закривати. Перші дві петлі так само нам потрібно розгорнути. Так, ця розгорнута. І зняти на гачок. Тепер доєднуємо робочу ниточку і пров'язуємо їх разом. Ось таким чином. Все. І тепер те ж саме. Першу полупетелечку підхоплюємо, далі знімаємо другу, пров'язуємо спочатку дві. Ось оці перші. Так, пров'язала дві і наступні дві. Кінчик зафіксували і далі все те ж саме. Полупетлю підхоплюємо, знімаємо наступну, пров'язуємо дві і потім ще раз дві. Знову полупетлю підхопили, зняли наступну, пров'язали дві і ще раз дві. Все, почав формуватись наш край і закриваємо так само, як і верхню частину. Так, закрила і так само трішки відтягаємо петлю, відрізаємо вже ниточку. І тепер треба перетягнути її на зворотній бік. Під саму першу петельку вводимо гачок під обидві стіночки, підхоплюємо цю нашу петельку і виводимо, і витягаємо ниточку. Ось таким чином. Все. І так само закріплюємо і ховаємо вже оці два кончики. Так, ось так виглядає мітинка, ось цей край і ось цей. Ось таким чином. І залишилось нам тільки дов'язати цей наш пальчик. Для цього перезнімаємо ці петлі вже на робочі спиці того ж самого розміру. Це 10 петель в нас.
Так, перезняли. І тепер нам необхідно з вами приєднати робочу ниточку і ось тут рівномірно підняти ще 4 петлі. Для всіх розмірів ця кількість буде однаковою. І так, доєднюємо робочу ниточку ось таким чином. І піднімаємо ще 4 петельки. Намагаємось піднімати так, щоб не утворювались в нас зайвих дірочок. Можна допомагати собі гачком, а можна одразу на спиці. Так, краще ось тут. Одна, друга, далі третя, і ще одна, четверта. Так, і у нас тут на спицях 14 петель. І треба так само розподілити їх на 2 рівні частини, тобто по 7 петель. Так, 2, 4, так, 2, 4, 6, 7. І вивести нашу волосінь. І будемо в'язати також способом Magic Loop. Так, в'яжемо необхідну висоту, приміряємо на себе, в'яжемо, як вам більше подобається. Хтось, може, захоче дуже отакий коротенький цей пальчик зробити, там декілька рядів прив'яже, хтось до середини, хтось отак, щоб тільки мочка залишилась. Все в'яжемо за вашим бажанням. Я пров'яжу кількість рядів і потім скажу вам, скільки саме пров'язала я. Все в'яжемо по колу, для того, щоб вам було орієнтуватись. Орієнтуємось або на оцю ниточку, що ми приєднювали, або з цього боку просто потрібно надягнути маркер, щоб рахувати наші ряди. Все так само робимо, як ми і в'язали з вами мітинку по колу. Спочатку пров'язуються петлі з однієї спиці, і потім з іншої спиці. Розгортаємось, пересуваємо петельки. І пров'язуємо петлі з другої спиці. Там ті петлі, які ми з вами піднімали, дивіться, якщо є потреба, можна їх пров'язати в першому ряді схрещеними лицьовими, для того, щоб зайвих дірочок у нас не утворилося. Все, пров'язала перший ряд, і тепер по колу в'яжемо необхідну кількість рядів. Так, дівчата, я пров'язала 10 рядів, мені достатньо, і я буду закривати. А ви дивіться, як ви хочете. Можливо, ви хочете понижче, можливо, хочете повище. Я пров'язала 10 рядів. І закривати так само, як і закривали мітинку. Я буду за допомогою гачка і ховаємо кінчик. Тут нічого складного немає. Закриваємо самостійно. І другу мітинку, другий пальчик в'яжемо так само. Ось так виглядає перша мітинка, і дов'язую пальчик зараз в другої. Все, мітинки наші зв'язані, ось так вони виглядають. І друга частина нашого майстер-класу вже готова.